Вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо про хімію, яка руйнує соціальні контракти, про речовину, яку людство використовує тисячоліттями не для того, щоб змінити себе, а для того, щоб нарешті розслабити хватку внутрішнього контролю. Кажуть, що алкоголь змінює людей. Проте, якщо зазирнути глибше, це твердження виявляється міфом. Чи може молекула етанолу за кілька десятків хвилин створити абсолютно нові нейронні зв'язки та вигадати особистість, якої ніколи не існувало? Звісно, ні. Алкоголь не є творцем. Він не додає нічого нового. Він працює як хімічний ключ, який відмикає підвал нашої підсвідомості. Підвал, де роками зачинені ваші справжні бажання, невисловлені образи, глибокі страхи та невиплакані сльози. У сучасному світі кожен із нас змушений носити маски. Маску успішного професіонала, ввічливого сусіда, люблячого партнера чи просто життєрадісної людини, у якої все гаразд. Суспільство вимагає від нас відповідності стандартам. Ми шліфуємо свою поведінку, стримуємо імпульси і ховаємо слабкості, щоб здаватися сильними та адаптованими. Але що відбувається, коли захисні бар'єри падають? Що залишається під маскою, коли зникає потреба контролювати кожен свій подих? Залишається наша справжня сутність, оголена структура нашої психіки, яку так влучно символізує скелет у дзеркалі. Протягом наступних годин ми детально розберемо, чому саме алкоголь діє як сироватка правди. Ми зазирнемо в біологію нашого мозку, вивчимо головні архетипи поведінки на підпитку та навчимося розуміти свої приховані дефіцити через те, як саме ми поводимося, коли втрачаємо контроль. Розслабтеся, зробіть глибокий подих і приготуйтеся до чесної розмови із самим собою. Щоб зрозуміти психологію сп'яніння, ми мусимо спуститися на рівень нейронів та хімічних реакцій. Наш мозок – це надскладна ієрархічна система, де різні відділи відповідають за абсолютно різні функції. Наймолодша і найрозвиненіша частина нашого мозку – це префронтальна кора. Саме вона робить нас людьми у соціальному розумінні цього слова. У тверезому стані префронтальна кора працює як суворий митник, цензор або внутрішній поліцейський. Вона невпинно аналізує наслідки наших дій. Вона каже нам: «Не кажи цього колезі, це зруйнує твою кар'єру. Стримай свій гнів, адже виявляти агресію непристойно. Не показуй, що тобі боляче, тримай обличчя». Префронтальна кора оцінює ризики, прораховує майбутнє і змушує нас стримувати свої миттєві імпульси заради довгострокової вигоди та безпеки в соціумі. Коли алкоголь потрапляє в організм і проникає через гематоенцефалічний бар'єр, він починає активно взаємодіяти з гальмівними системами мозку, зокрема з рецепторами гамма-аміномасляної кислоти. І першою під цей розслаблюючий удар потрапляє саме префронтальна кора. Хімічний поліцейський у нашій голові починає засинати. Хватка контролю слабшає. В цей момент зникає не сама небезпека, а наша здатність її прогнозувати та боятися. Кордон підсвідомості відкривається, і все, що ви ретельно придушували днями, місяцями або навіть роками, отримує зелене світло. Людина на підпитку не стає кимось іншим, вона просто втрачає інструмент, який дозволяв їй прикидатися. Тверезий мозок стримував внутрішні бурі, а сп'янілий мозок просто підіймає білий прапор і дозволяє цим бурям вийти назовні. Саме тому поведінка людини в стані алкогольного сп'яніння майже ніколи не буває випадковою. Це завжди пряма проекція її внутрішнього світу. Давайте уважно подивимося на те, як саме люди проявляють себе, коли їхній внутрішній цензор засинає. Психотерапевти давно помітили, що реакції на алкоголь можна розділити на кілька чітких архетипів. Кожен із них – це не випадковість, а крик про допомогу або прихована потреба, яку людина ігнорує у тверезому житті. Мовчазний відхід. Перший тип – це ті, хто після кількох келихів мовчки йде спати або тихо усувається від компанії. Багатьом вони здаються нудними чи нецікавими. Але насправді така поведінка свідчить про високий рівень внутрішньої зрілості або про колосальне психоемоційне виснаження.
Ця людина вміє вчасно зупинятися. Їй не потрібно нічого доводити оточуючим за допомогою алкоголю. Її психіці не потрібен сурогатний дофамін, щоб закрити внутрішні діри. Вона просто розслабляється і дає своєму тілу те, чого воно дійсно потребує – відпочинок і спокій. Агресор – зовсім інша історія, це агресивний тип. Досить часто у тверезому житті такі люди здаються неймовірно спокійними, тихими, вихованими та навіть безвідмовними. Проте варто їм випити лишнього, як вони починають шукати конфліктів, провокувати бійки чи виявляти жорстокість. Оточуючи дивуються, що з ним сталося, алкоголь зробив його злим. Але це помилка. Алкоголь не здатний створити гнів із нічого. Ця злість вже давно жила всередині цієї людини. Це невисловлена лють, яка накопичувалася роками через те, що людина постійно терпіла, ковтала образи, не вміла захищати свої кордони та казати тверде «ні». У тверезому стані страх перед наслідками або виховання змушували її тримати цього звіра в клітці. Але коли префронтальна кора вимикається, звір виривається на волю. Агресія після алкоголю – це індикатор того, що людина живе в глибокому внутрішньому компромісі із собою і накопичила критичну масу пригніченого гніву. Романтик із телефоном. Наступний поширений архетип – це той, хто посеред ночі починає писати колишнім, надсилати довгі текстові сповіді або раптово та палко говорити про свої почуття. У тверезому повсякденні ця людина може здаватися абсолютно незалежною, холоднокровною та впевненою в тому, що минуле залишилося в минулому. Вона переконує себе і друзів, що їй ніхто не потрібен. Але нічні повідомлення – це маркер глибокої самотності та невиплаканого болю. Вдень вона просто тікає від своїх емоцій, завантажуючи себе роботою, побутом та соціальними мережами. Вона не проживає свій біль, а просто консервує його. Коли ж алкоголь знімає захист, виявляється, що рана досі відкрита. Ці дзвінки та повідомлення – це несвідома спроба докричатися до когось і отримати те тепло, якого людина позбавлена у своїй тверезій реальності, маска щастя та внутрішній біль. Один із найтрагічніших типів – це людина, яка завжди здається найвеселішою в компанії. Вона жартує, танцює, створює атмосферу свята і здається уособленням абсолютного щастя. Але варто вечірці підійти до кінця, або варто їй на хвилину залишитися наодинці в темній кімнаті, і вона раптово замовкає. Обличчя стає кам'яним, а в очах з'являється невимовний сум. Іноді такі люди починають тихо плакати там, де ніхто не бачить. Саме в цей момент назовні виходить той біль, який вони роками приховують під маскою клоуна чи душі компанії. Вони панічно бояться здатися слабкими, непотрібними або тягарем для інших. Їхні веселощі – це захисний екран, спроба заслужити любов оточуючих через створення радості для них. Але алкоголь руйнує цей екран, і людина залишається сам на сам зі своєю внутрішньою порожнечею та депресивним станом, який вона так ретельно маскує вдень. Карл Густав Юнг, один із найвидатніших психоаналітиків в історії, запровадив у психологію фундаментальне поняття – тінь. Тінь – це та частина нашої особистості, яку ми свідомо відкидаємо, не приймаємо в собі та намагаємося приховати від людських очей. Туди потрапляють наші егоїстичні бажання, наша заздрість, наша слабкість, наші тваринні імпульси та нереалізовані амбіції. Ми витісняємо тінь у несвідоме, бо впевнені, якщо люди побачать нас такими, вони відвернуться від нас. Але витіснити не означає знищити. Тінь нікуди не зникає. Вона живе своїм автономним життям у глибинах нашої психіки і постійно шукає виходу. І саме алкоголь стає тим порталом, через який тінь проривається у реальний світ. Коли людина дивиться у дзеркало в стані сильного сп'яніння, її сприйняття змінюється. Вона ніби бачить крізь м'язи, шкіру та соціальний одяг.
Вона бачить свій психологічний скелет. Алкоголь рідко змінює людей. Він просто робить їх прозорими. Він показує те, що вони занадто довго і занадто болісно намагалися приховати навіть від самих себе. Зустріч зі своєю п'яною поведінкою – це, по суті, зустріч зі своєю юнгіанською тінню. Якщо ваша тінь на підпитку лякає вас своєю агресією, розпустою чи слабкістю, це означає, що у тверезому житті ви занадто сильно затиснули себе в лищата штучної ідеальності. Чим сильніше ми пригнічуємо свою справжню природу вдень, тим сильнішим і руйнівнішим буде вибух, коли контроль зникне під дією спиртного. Тепер, коли ми розібрали механізми дії алкоголю на психіку, виникає головне питання – що нам робити з цим знанням? Як перетворити цей досвід на інструмент самопізнання та внутрішньої трансформації? Ми пропонуємо вам пройти так званий терапевтичний дзеркальний тест. Згадайте свої останні кілька випадків сильного сп'яніння. Спробуйте подивитися на себе збоку, об'єктивно, без самоосуду та сорому. Сором – це марне почуття, воно лише блокує аналіз. Нам потрібна холодна зацікавленість дослідника. Дайте собі відповідь на наступні питання. По-перше, пауза. Яку емоцію ви проявляли найчастіше? Якщо це були сльози та жаль до себе, ваше серце у тверезому житті переповнене невиплаканим болем та образами. Ви не дозволяєте собі сумувати та бути слабким, коли ви тверезі. Ви забагато вимагаєте від себе, і ваша психіка знаходить єдиний спосіб скинути цей тиск через алкогольний катарсис. По-друге, якщо ви відчували нестримну потребу домінувати, сперечатися до хрипоти чи доводити всім свою правоту, ви живете в хронічному дефіциті визнання. У вашому тверезому житті вас, скоріш за все, не чують, ваші кордони порушують, а вашу думку знецінюють. П'яний мозок намагається компенсувати це і кричить: «Подивіться на мене. Я існую. Я важливий». По-третє, якщо під дією алкоголю ви стаєте надмірно тужливим, шукаєте самотності або, навпаки, починаєте панічно шукати компанії будь-яких людей, аби не залишатися наодинці, ви глибоко самотні. Ваші денні соціальні контакти є поверхневими. Ви можете мати тисячі підписників чи сотні знайомих, але у вас немає людини, з якою ви могли б роздягнути свою душу до скелета у повній тверезості. Справжня психологічна зрілість і сила полягають у тому, щоб навчитися давати своїй психіці те, чого вона потребує, без хімічних посередників. Якщо вам потрібні сльози, плачте тверезими. Якщо вам потрібен гнів, вчіться говорити «ні» та захищати себе тверезими. Якщо вам потрібна любов, шукайте щиру близькість, а не випадкові розмови в барі. Алкоголь дає лише ілюзію свободи, за яку наступного ранку доводиться платити важким похміллям та почуттям провини. Наша розмова добігає кінця. Попереду час для тиші, музики та ваших власних думок. Запам'ятайте головне – поведінка людини в стані алкогольного сп'яніння – це не помилка системи і не випадковий збій. Це найточніший рентгенівський знімок її душі. Алкоголь знімає маски, але він ніколи не змінює людей. Він просто показує те, що вони занадто довго намагалися приховати. Не бійтеся того, що ви побачили в цьому ментальному дзеркалі. Бійтеся прожити все життя, так і не дізнавшись, ким ви є насправді під своєю денною маскою. Дякуємо, що були з нами. Прислухайтеся до себе, бережіть свою внутрішню дитину і пам'ятайте, що найвеличніша свобода – це бути собою без жодних допінгів. Залишайтеся наодинці зі своїми думками під ці заспокійливі звуки, спокою вашому розуму